Новий асфальт, водостічна система, тротуари. В Ужгороді триває капремонт вулиці Підгірної. Ремонтні роботи розпочали майже 10 днів тому, а в процесі виявилось, заміни потребує і система водовідведення. Тож, аби не ремонтувати аби як, довелось продовжити терміни виконання. В процесі цих робіт у нас ще виникли деякі питання щодо заміни певних комунікацій, які ми до цього, коли проходили роботи по підготовці проєктів, їх не врахували, тому що ми їх просто не бачили. А зараз у нас проходять заміни мережі водопостачання, водовідведення. Також проводяться консультації з Обленерго, облгазом з метою якісного проведення цих капітальних ремонтів. Іншого шляху я не бачу. Працівники водоканалу кажуть, краще зробити один раз, але надійно. Довше прослужить. Адже хто знає, коли труби, які були встановлені ще за часи Австро-Угорщини, дадуть тріщини. Відбувається перевірка домнових водів, води. Домові старенькі, вони покладені в 30-х роках, свинцові труби, відбувається їх заміна повністю на пластикові із заміною запірної арматури. Якщо цього не робити, відбуваються прориви і асфальт псується, ми приходимо, купаємо і ліквідовуємо аварійні витоки. Та от ужгородцям не догодиш, особливо тим, хто за кермом. Адже через такі ремонтні роботи в місті щодня на одній з основних магістралей міста кілометрові затори. По-перше, не треба було перекривати повністю вулицю, хоча б зробити як односторонньої. Жителі кажуть обурені, адже немає навіть регулювальників руху. Бояться уявити, яка ситуація буде завтра, коли всі підуть на святкування першого дзвоника. Проте мер міста запевняє, питання вирішено принаймні на святкові дні. 1-2 вересня тут буде відкрита дорога для того, щоб не було перешкод для святкування. Вони підсиплять деякі місця, де вони прокладали комунікації, і для того, щоб вони природнім, буде і відповідно механізованим способом буде ущільнення ґрунту в цих місцях. Що стосується терміну робіт, каже, планують закінчити вже за днів 10. Тим часом тривають капітальні ремонти і на вулиці Перемоги, Сидоряка, Житковича в планах і капремонт вулиці Закарпатської. 62.